Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Новообраний президент Володимир Зеленський вступив на посаду і одразу ж заявив про розпуск парламенту. Церемонія інавгурації відбулася у будівлі Верховної Ради. Приїхали попередні президенти, а також іноземні делегації, близько 60 представників інших держав. Серед них і п'ятеро президентів. Що сказав Володимир Зеленський у своїй промові, дивимось далі. Я, Володимир Зеленський, волею народу обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України у світі. До цього в Україні провели 6 інавгурацій для попередніх 5 президентів. Спочатку урочистості проводили без президентських клейнодів, зокрема й без булави. Як усе було і чим різнилися церемонії інавгурації попередніх президентів – у наступному матеріалі. Урочисто присягаю народові України. Це відео інавгурації першого президента Леоніда Кравчука. Для нього депутати і придумали саму церемонію 1991-го. Відтоді пішла традиція присягати на Пересопницькому Євангелії, одному з першодруків України. Це відео з першої інавгурації Леоніда Кучми 1994-го. Тоді він виголошував присягу, тримаючи руку на Пересопницькому Євангелії і не тримаючи на Конституції, як попередник. Урочисто присягаю народові України. Тоді ще не було президентських клейнодів. Їх виготовили 99-го за 2 тижні, коли Кучма присягав як президент вдруге. Виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Церемонію тоді провели в Палаці Україна та вперше вручили українському президентові булаву. Урочисто присягаю на вірність Україні. Це кадри з інавгурації третього президента Віктора Ющенка. Вона тривала 2 години, а після він вийшов до людей на Майдан. А це на інавгурацію йде четвертий, колишній президент України Віктор Янукович. Перед ним зачиняються двері до парламенту. Потім, замість того, щоб покласти посвідчення президента на спеціальну подушку, де воно має лежати, Янукович ховає його до кишені. Закінчують інавгурацію державним гімном, і тут виявляється, що новообраний президент Віктор Янукович не знає слів. За 4 роки потому до парламенту на інавгурацію йде 5-й президент Петро Порошенко. Його зустрічають солдати почесної варти. Один з них мліє, коли Порошенко проходить поруч. Урочисте засідання з нагоди інавгурації президента тривало менш як годину. Роксолана Бучай, новини. За новообраного президента України Володимира Зеленського, інавгурація якого відбулася сьогодні, 21 квітня під час другого туру президентських виборів 2019 року проголосували 73,22% виборців. І сьогодні голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна розповів, що звернувся до президента України Володимира Зеленського призначити нового очільника області. Сьогодні під час брифінгу Степан Барна розповів, що заяву про звільнення написав 18 травня і подав президенту України Петру Порошенку. За його словами, вона ще не підписана. Окремо хотів звернутися до новообраного президента України Володимира Зеленського з тим, щоб він в найкоротші терміни визначився з кандидатурою, котра буде очолювати Тернопільську область. Чому це важливо? Це важливо з кількох причин. Перше, з 1 липня починається в нас період ЖДИВ і необхідність виникає організації самого процесу. Друге, з 1 липня вступає в дію другий етап реформи медицини, котра передбачає зміна формату роботи саме вторинного рівня надання медичних послуг, що може викликати певні проблемні питання. Третє питання – початок навчального року.
Степан Барна повідомив, що перебував на посаді голови облдержадміністрації 4 роки, 1 місяць і 18 днів. Прес-секретар-радник голови Мар'яна Юрик повідомила, що Степан Барна виконуватиме обов'язки голови облдержадміністрації, доки не призначать нового керівника області. Цьогорічну потребу тернополян у безкоштовному інсуліні держава профінансувала на 30% при раніше задекларованих зобов'язаннях 70%. Щоб у Тернополі не виникали проблеми із отриманням цього медичного препарату, вдалося домовитися із трьома міськими аптеками про відпуск інсуліну у борг, повідомив начальник управління охорони здоров'я Тернопільської міськради Ростислав Левчук під час сьогоднішнього брифінгу. На сьогоднішній день вже місто двічі дофінансовувало програму забезпечення тернополян інсуліном по мільйону. І станом на сьогодні ми маємо домовленість з трьома аптеками, які відпускають інсулін авансом з подальшим розрахунком за відпущення препарату. Це аптека 126, це аптека 3І. Ми звернулися з гарантійними листами. Це дві аптеки 3І, просто за різними адресами – вулиця Шпитальна і вулиця Просвіти. І 126 аптека – це на території 2-ї міської лікарні. На сьогоднішній день є проект рішення на найближчу сесію міської ради про звернення новопризначеного президента щодо вирішення проблеми з інсуліном в місті Тернополі. У Тернополі 1300 інсулінозалежних хворих. На річну закупівлю інсуліну потрібно понад 15 мільйонів гривень. Зараз ця потреба становить 7,5 мільйонів, бо 4 мільйони компенсувала держава і ще 2 виділили з міського бюджету, повідомив Ростислав Левчук. У сюжеті за 14 травня ми розповідали про проблеми із безкоштовним отриманням інсуліну у Тернополі. Потрібно інсулін короткої дії Епайдра, яку отримала згідно рецепту, і потрібно було отримати довготривалої дії, продовженої дії Лантус, який сказали, що нема надходжень коштів і підійти потрібно пізніше, а коли – невідомо. Ірина Хмель не може отримати інсулін для хворого батька. Він же хворіє 22 роки і кожен місяць получає інсулін. Зараз на даний момент немає, то вже місяць часу він не може отримати. Повністю цей матеріал можна переглянути на нашому сайті і фейсбук-сторінці за 14 травня. Військовослужбовці Тернопільської окремої артилерійської бригади Анна Чорна і Василь Бойко зустрілися із 45 учнями 7-8 класів Тернопільської школи номер 26. Вони розповіли школярам про бойові дії в зоні операції об'єднаних сил та показали відео та фото зі сходу України. А скільки часу ви вже на війні служите? Я, наприклад, військовослужбовець з 14-го року, тобто я вже 5 років в Збройних силах, а в загальному на війні прийшлося чуть більше 2 років побувати. Такі відкриті уроки проводять для патріотичного виховання молоді та до Дня Героїв, який відзначатимуть 23 травня, повідомив пресофіцер окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Наступний наш випуск дивіться о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Анастасія Чичко. А також наші новини переглядайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль, на нашому ютуб-каналі і на нашому сайті. На все добре!